Маємо сьогодні 7 квітня 2020 рік. Значить, включаю я мотор комбайна кухонного Silvercrest. Можу переслати даний мотор. Включаю, як він працює. Ось регулятор. Можна глянути його роботу. Для того включаємо його в розетку. Так, регулятор працює. Другий. Все працює. Так що даний мотор комбайна Silvercrest можу переслати. Він може працювати. Ось така його робота. Так що пишіть коментарі. Це серія Silvercrest SKM 550 A1. Так що можете писати коментарі. Ось така плата регулятора. Ось такий регулятор. Ось така робота. Кого цікавить, пишіть коментарі. Будемо вести переписку. Можна отримати даний товар. Дякую всім за коментарі. І до зустрічі на каналі.